Елеонор Портер Поліанна, розділ 23. Нещасний випадок. Одного дня на прохання Місіс Сноу Поліана завітала до лікаря Чилтона, аби дізнатися назву ліків, які той прописав. Дівчинці ще не доводилося бувати в його приймальні. Ось який у вас дім? Ви тут живете? спитала вона з цікавістю розглядаючи все навколо. Лікар невесело посміхнувся. Так? А як же? відповів щось, записуючи. Взагалі-то це зовсім не дім, Поліано, лише кімнати. Дівчинка кивнула, задумавшись. Її очі сповнилися співчуттям та розумінням. Розумію, для цього потрібна жіноча рука і серце. Або дитяча присутність. Е, що? повернувшись до неї, запитав лікар. Містер Пентон так казав. Знову кивнула та. Це він мені пояснив про жіночу руку і дитячу присутність. А чому у вас немає жіночої руки і серця, лікарю Чилтоне? В такому разі ви можете взяти собі Джиммі Біна. Якщо містер Пентон відмовиться, лікар вимушено всміхнувся. То містер Пентон вважає, що в домі потрібна рука і серце жінки? перепитав, ухиляючись від відповіді. Так, бо інакше дім буде просто будинком, а ви як гадаєте, що гадаю? Чоловік знову повернувся до столу. Чи потрібна в домі рука і серце жінки? Ой, я ж геть забула. Раптом спохопилася мала. Мушу вам дещо сказати. Знаєте, містер Пентлон не любить мою тітоньку Полі, отже, ми нікуди не переїжджаємо. Сталося непорозуміння. Сподіваюсь, ви нікому не розповіли, занепокоєно поцікавилась вона. Ні, я нікому не розповідав полігано, відповів лікар. Тоді все гаразд. З полегшенням зітхнула вона. Розумієте, ви єдиний, кому я про це сказала. І, і містер Пентлон якось дивно відреагував, що я саме вам усе розповіла. Справді, губи лікаря сіпнулись. Так. Звичайно, він не хотів, щоб про це хтось дізнався, бо то неправда. А чому ви не візьмете в свій будинок руку і серце жінки? Враз в кімнаті стало тихо. Потім дуже серйозно лікар промовив Бачиш, дівчинко моя, це не завжди так легко зробити. Поліана замислилась, зморщивши чоло. Як на мене, то ви могли б це зробити, заперечила вона. Улесливий тон спрацював навідмінно. Дякую, засміявся лікар, піднявши брову, а потім сумно додав. Боюсь, що не вся прекрасна половина людства так вважає. Як би там не було, не всі хочуть себе зобов'язувати стосунками. Поліанна нахмурилася і широко відкритими очима глянула на лікаря. Невже ви маєте на увазі, що теж колись добивалися руки і серця жінки, точнісінько, як містер Пентлон, і не змогли? Лікар ручко звівся на ноги. Ну все, годі, поліанно. Не запивай собі голову чужими клопотами. Думаю, тобі вже слід поспішати до місіс Сноу. Ось тут я написав назву ліків і досування. Більше вона нічого не просила. Дівчинка похитала головою. Ні, сер, дякую, тихо мовила, рушаючи до дверей. Раптом вона вернулася з коридорчика, її лице осяяла радість. Все-таки я рада, що ви добивалися руки і серця не моєї мами, лікарю Чилтоне. До побачення. Нещастя трапилося в останній день жовтня. Поліанна поспішала додому зі школи. В той час вулицею мчала машина. Дівчинці здалося, що то дуже далеко, тому вона вирішила, що встигне перебігти дорогу. Як все сталося, ніхто не міг пояснити до свідків не знайшлося тому звинувачувати не було кого, тож о п'ятій годині непритомну дівчинку занесли в кімнату, яка була такою цінною для неї. Тітка Полі біла, мов стіна, і заплакана Ненсі обережно роздягли її, вкладаючи у ліжечку. В цей час до містечка добирався терміново викликаний лікар Ворен. Ви могли б навіть не дивитися на її тітку, ридала Ненсі, розповідаючи старому тому. Ви б і так все зрозуміли, як їй було боляче, коли лікар оглядав наше дитятко. І це зовсім не через почуття обов'язку. Неї так тремтіли руки, а очі горіли, немов вона намагалася відігнати самого Янгла смерть. Ні, тепер вона не просто виконувала свій обов'язок. Мала дуже поранилась, тремтячим голосом запитав старий Том. Ще невідомо схлипувала Ненсі. Вона така бліда, що можна подумати, що бідолашка мертва. Але міс Полі сказала жива. Вона краще знає, бо, бо намацувала їй пульс і слухала серце биття. Невже не можна зрозуміти, що зробила їй ця, ця обличчя Тома скривилося, і він ледь стримав сльози. Губи Ненсі змякшились. Я думала, що ви назвете цю таратайку, як вона того заслуговує, а бодай би я її світ не знав. Лишень подумати. Збила наша дитятко. Я завжди на дух не переносила ці смердючі таратайки, Ненавиджу їх усіх. Куди їх її вдарило? Ой, не знаю, не знаю. простогнала служниця. У неї на благословенній голівці. Від коранку. Але міс Полі каже, що це не страшно. Вона більше боїться внутрішнього пошкодження. Очі старого Тома затуманилися від сліз. Мабуть, ти маєш на увазі внутрішнього, так, Ненсі? поправив сухо. Та нехай навіть так, бодай би того автомобіля хапун хапнув. Хоча міс Полі не сказала б такого. Ех, ну, я не знаю, не знаю, знову простогнала і хутко відвернулась. Її плечі затрусились від плачу. Мені здається, я просто не переживу цього, моє серце не витримає, поки той лікар нам щось повідомить. Краще б у мене була ціла гора прання, така велика, яку тільки можна уявити, побивалася вона, безпорадно заламуючи руки. Після відходу лікаря мало що стало відомо, і ненсі було нічого додати до того, що вона встигла розказати тому. Лікар визначив, що переломів немає, а подряпина на голівочці справді незначна. Однак вигляд його був стурбований. Він похитав головою і не дуже обнадійливо сказав, що лише час виявить, наскільки ушкоджена дівчинка. Міс Полі Дедалі марніла і скоро геть сплідла. Підійшовши до ненці, вона пояснила, що дитина ще не прийшла до тями, але, здається, їй стало краще. На ніч мала приїхати медсестра. За нею вже послали екіпаж. Служниця повернулась і ридаючи, побрала на кухню. Наступного ранку Поліана прийшла до тями, розплющила очі і збагнула, де вона перебуває. Тітонько Полі. Що сталося? На дворі вже день? Чому я ще не встала? Ой, тітонько, я не можу встати, простогнала, відкинувшись на подушку, після невдалої спроби підвестися. Ні, золотко моє, поки що не пробуй вставати, заспокоїла її тітка тихим, але ніжним голосом. Що сталося? Чому я не можу встати? Міс Полі звела розпачливий погляд. На медсестру в білій косинці, яка сиділа біля вікна. Дівчинка ще не помітила її. Молода жінка кивнула, прошепотівши, Можете їй сказати, Міс Гаррінгтон кашлянула, намагаючись звільнитися від клубка, що стиснув її горло. Розумієш, Люба, вчора тебе збив автомобіль, але не хвилюйся, тепер це неважливо». Бо твоя тітонька хоче, аби ти відпочила і знову заснула. Мене звили? Ну, так, я бігла, в очах дівчинки відбилося здивування. Вона повільно підняла руку до чола. Ой, забинтована і болить. Не переймайся, дитятко моє. Тобі потрібно відпочити, тітонько. Я почуваюсь якось дивно, і мені так погано, мої ноги, чому я зовсім не відчуваю їх. Міс Полі благально глянула на медсестру, на силу звелась зі стільчика і відвернулась. Медсестра худенько підійшла до ліжечка. Думаю, зараз саме той час, коли мені потрібно все розповісти вам, почала вона підбадьорливо. Але спершу нам потрібно познайомитися, звати мене міс Хант. Я прийшла, аби допомогти тітонці про вас піклуватися, і зараз потрібно, щоб ви проковтнули ці білі пігулочки. Поліанна злякано глянула на неї, але я не хочу, щоб про мене піклувалися. Я не буду довго хворіти, мені треба вставати. Я в школу ходжу, розумієте, чи зможу я завтра піти в школу? Від вікна, де притулилася міс Полі, долинало здушене ридання. Завтра? весело перепитала медсестра, е ні. Завтра я вас ще нікуди не пущу, міс Поліано. А зараз давайте проковтнемо ці пігулки і подивимося, як вони будуть діяти. Добре, з деяким сумнівом погодилася дівчинка, бо післязавтра мені обов'язково треба бути в школі. У нас починаються іспити. Трохи згодом вона почала розповідати міс хан про свою школу, про автомобіль і про те, як сильно болить голова. Але голос її поволі стихав під дією біленьких пігулок.